Слава Господу, дорогі брати і сестри, за цю чудову можливість, яку Бог нам дав, знову бути в Домі Божому. Я вже декілька разів у вас в гостях був, інколи сам, інколи з дружиною, але на цей раз дав нам Бог можливість вже бути у вас разом цілою сім'єю. Ми, правда, недовго ще тут, поки що приїхали майже рік часу. Поки що зупинилися в Сіетлі, але знову навідали нашу родину тут. І знову маємо можливість бути разом з вами. Знову маємо можливість разом вникати в Слово Боже, слухати Євангелію, навчатися з неї. І я думаю, що наше життя згідно з Євангелією, воно преображається. Воно змінюється на славу Господню і на те, щоб нам бути подібними все більше і більше до нього. Я хотів вивчати один уривок Слова Божого, щоб ми разом з ним пороздумували і будемо дякувати нашому Богу, що він є добрий, милостивий до нас і що він не змінився. Він вчора, сьогодні і навіки той самий. Лист до євреїв, 3 розділ, 19 вірш, записані такі слова, які ми всі прекрасно добре знаємо, знаємо це післання, в якому дуже часто є порівняння старого і нового заповіту, порівняння, яке якби приклади для нас, як нам жити, поступати, для того, щоб в нашому житті ця Божа справа, ця Божа Євангелія, вона принесла користь, плід в нашому житті. І так в Євангелії, в післанні до євреїв, 3 розділ, 19 вірш записані такі слова. І ми бачимо, що вони не змогли війти за невірство. Отже, біймося, коли зостається обітниця входу до його відпочинку, щоб не виявилось, що хтось із вас опізнився. Бо Євангелія була звіщена нам, як і тим, але не принесла пожитку їм слово почуте, бо воно не злучилося з вірою слухачів. Бо до його відпочинку входимо ми, що ввірували, як він провістив. Я присяг був у гніві своїм, що до місця мого відпочинку вони не війдуть, хоч діла його були вчинені від закладин світу. Ми дуже добре знаємо цей уривок писання, і ми добре розуміємо, про що говорив автор цього пісня. Каже, що ми бачимо, що вони не могли війти за невірство. Він згадує часи ізраїльського народу, який Бог вивів із єгипетського краю. Пісня каже, що їм була звіщена Євангелія, так само, як і нам. Що таке Євангелія? Євангелія – це є добра новина, добра звістка. І ось Мойсей прийшов в Єгипет, провіщаючи добру новину, що Бог хоче вивести вас з цього краю. Бог хоче ввести вас в обітовану країну, той, який обіцяв вашим батькам. Це прекрасне місце, де ще молоко і мед. Я хочу вас ввести туди, я хочу бути з вами, я вам приготував це місто. І я кажу, що це діла його були вчинені від початку закладень світу. Це те, що в нього було провидінні. Він навіть ще колись казав Аврааму, що твої діти, насіння твоє, буде в поневоленні в Єгипті 400 років, але потім їх знову повернув в цю країну. Тобто Бог мав свій намір, Бог мав свій план. У Бога був споконвіку той план, щоб знову повернути Ізраїль в цю обітовану землю. І ось прийшов час. Сповнилося цей час їхнього поневолення. Бог каже, я почув голос, я побачив біду, яку вони ж мали в тому краї, як знущалися над ними. І приходить Мойсей, звіщає їм добру новину, проповідає їм Євангеліє. Каже, я хочу вести вас. Бог пообіцяв, він виведе вас сильною рукою. І знаєте, того, що повірили йому,
були різні ознаки, чудеса. І Писання каже, що ми знаємо про те, що як вони вийшли були. Якими ознаками і чудесами Бог виводив їх з Єгипту. Як вони дякували, вони завжди не мали цю впевненість. Одного разу, коли вони бачили чудеса, вони казали, о, добре, Бог з тобою. Але зразу після тих чудес приходять нові труднощі в їхній праці. А давайте тепер будете робити, але ще більше. Казали, Мойсей, для чого нам ти говорив цю Євангелію? Ти бачиш, вона не спрацьовує. Ти бачиш, ти казав, що він нас виведе, а тут ще більше наклав нас, на нас ярма, ще більше праці, тягару. І ми ще більше працюємо. Щось не співпадає твоя Євангелія, твоя добра новина, яку ти прийняв від Господа, з тим реальністю, яку ми бачимо в своєму житті. Зовсім вона протилежна. Але ми бачимо знову і знову чудо. І Бог виявляє свої чудеса. І показує різницю між тим народом Його і єгипетським народом. І виводить їх чудесами і знаками. І він погубив, потопив цей єгипетський нарід, військо в морі. І ось вони йдуть пустинею. І знаєте, в пустині йдучи, вони пам'ятають про те, що їм Бог обіцяв. Але знову бачачи труднощі, які в їхньому житті були, вони знову кажуть, Боже, ти вивів нас для того, щоб погубити нас. Вони знову не довіряли Божим обітницям. Бог казав, я вивів вас, щоб ввести вас в обіцьовану землю. І він каже, ні, ти вивів нас, щоб тут погубити, молодом, голодом заморити, щоб ми тут від спраги померли, щоб від тих всяких зміїв померли. Це ти нас вивів не для того, щоб ввести нас в обіцьовану землю, а для того, щоб нас погубити. Знову цю не вірили. Цю добру новину, цю добру Євангелію, яку їм проповідував Мойсей. Хоча вони бачили, як манною Бог їх готував. Хоча вони бачили, як вони переходили через море, як Бог їх проводив. Але все одно будь-які труднощі з'являлися в їхньому житті. Вони знову почали сумніватися в Божій обітниці, в Божій Євангелії, в Божій добрій новині про те, що я маю для вас прекрасне місце. І Писання каже, що вони не могли війти за невірство. Одна проблема. Тому що вони не вірили, що Бог може провести їх через тих пустиню, через ці всі труднощі. І каже автор, що ми бачимо, що вони не змогли війти за невірство. Стільки багато народу вийшло і не змогли війти. Хоча ми знаємо, що двоє людей все ж таки війшли. Це Ісус Навин і Халев. Ми знаємо трьох людей. З цього великого множества народу, які бачили чудеса, які бачили ознаки, які, можливо, на пам'ять знали про ці обітниці, які Бог давав їхньому батькові Аврааму, Ісаакові чи Якову, що з тебе я визволю той народ, це мій вибраний народ. Але все ж таки в пустині загинули, бо не вірили. Але знаєте, були двоє людей, яким ця Євангелія, яку проповідували, вона принесла користь. Вона була їм на пожиток. І каже, Євангелія, яка була звіщена нам, як не принесло пожитку слово почути, бо воно не злучилося з вірою слухачів. Ми сьогодні кожного неділю приходимо в Слово Боже, в Церкву Божу, щоб почути Слово Боже, почути Євангелію, вдома читаємо його. Але питання в тому, чи воно приносить нам користь, пожиток. А яким чином воно може принести? Тому що, каже Писання, воно не злучилося з їхньою вірою. Є Слово Боже, є Божі обітниці, і вони так і певні, вони обітниці вірні, але є ще щось інше, є ще наша віра. І коли це слово, воно злучається з нашою вірою, воно приносить результат, плід в наше життя. Не просто, коли ми чуємо, не просто тоді, коли ми знаємо, а коли ми віруємо в цю Божу істину, в Божу правду, в Божу Євангелію, і проложимо їй своє життя, тоді воно спрацьовує, і воно приносить плід і користь в наше життя.
Ми знаємо про тих двох людей, які казали, ми будемо там. Ті двоє людей казали, інші люди прийшли, великі люди казали, ми туди не зможемо війти. Тому що там великі є люди, там великі є стіни, укріплені мури, ми там не зможемо бути. Але ці двоє людей казали, ні, так, справді, там великі є мури, там великі проживають, але Бог нам обіцяв, що ми там будемо. Але Бог наш сильніший, Бог наш мощніший. Пам'ятаєте, яка була сильна армія Єгипту? Але її вже немає, тому що Бог обіцяв нам бути, нас виведе з цього краю. І Він це зробив. Не дивіться на те, що там великі мури є, не дивіться на те, що там великі велетні живуть, але Бог нам обіцяв, що ми будемо в тому краї, і я там буду. 10 людей казали, ні, ми не зможемо цього зробити. Але ці двоє казали, ми будемо там. Ми там будемо, я зі своєю сім'єю там буду. Я там хочу бути, хоч є труднощі, хоч є переживання. І ми бачимо, що народ послухав тих 10. Більшість не повірили. Реальність, ту, яку не бачили своїми очима, в неї повірили. Не в обітниці Божої, не в Божу Євангелію. І ця реальність стала для них. І вони там в пустині загинули. Чому? Тому що Бог не зміг їх вести. Чому ці обітниці Божі не могли здійснитися в їхньому житті? Чому ми цей Євангелій не приносимо їм користі, пожитку? Тому що вони не вірували. І Бог не зміг. Хоча він, пісня каже, хоча вчинки його були від закладин свідку, хоча діла його були вщирні. Це місце, цей край, він був приготовлений ще для них. Вони не війшли, тому що не повірили. Оці двоє людей, Ісус Навін і Халев, вони йшли по тій пустині. І ми знаємо їхню траєкторію, як вони йшли вже навколо гори. І, здається, одного разу було ближче, ближче. І казали, ось, ось, дивіться, як вже близько ми до цієї країни. Але потім знову далі, далі відверталися. І, можливо, інші люди казали, дивіться, ми ще далі, далі відвертаємося від цієї обітованої країни. Але Ісус нам він казав, і Халев, ми будемо там. Ми все рівно, Бог нас приведе. Ми все рівно там будемо. І знову-знову приходили ближче до гори. Знову ближче до того обітованого краю. І казали, дивіться, вже ближче, ближче. Бог нам обіцяв, і ми там будемо. Але потім знову приходили час, коли знову поверталися навколо гори. Знову віддалялися від тої країни. Інші казали людям, що дивіться, а я вам казав, що ми там не будемо. Ми вже були близько, але дивіться, знову бачите реальність. Подивіться на пустиню, подивіться на ті труднощі, які є в нашому житті є. І так не принесла їм користі, не війшли вони в обітовану землю. Тому що їхнє Слово Боже, навіть знаючи Божі обітниці для них, які Бог давав для Аврааму, і для них, як для потомків Авраама, вони в їхньому житті не здійснилися, тому що вони не повірили. Знаєте, ми знаходимося в подібній ситуації. Сьогодні багато людей чують Євангелію. В цьому світі люди багато знають про те, що Христос був на цій землі. Він помер. Можливо, багато людей знають, що вони є грішними, і вони потребують спасіння. Можливо, багато людей знають цієї істини, але вони не прийняли в своє серце вірою. Не сказали, що Господь – це є мій Спаситель. Не казали, що да, Господь спасає багатьох людей. Да, Бог врятує, Бог, можливо, Бог прийшов, щоб спасти всіх людей. Але вони прикликали Його як свого особистого Спасителя. Знаєте, це те чудо, яке сталося в твоєму і моєму житті. Це народження згори. Це тоді, коли ти і я сказали, Господь, я визнаю себе грішником. І за мене, за мої гріхи, ти пішов на Голгофський хрест. Там помер. Я вірю, я приймаю цю твою жертву. І знаєте, чудо народження сталося в твоєму і моєму житті. Чому? Тому що ти повірив, ти не просто знав цю істину. Ти прийняв її в своє серце, ти пророчив її своїми устами і казав, Господи, ти є мій особистий Спаситель. Ти є мій особистий врятівник. Ти той, який можеш врятувати мене від гріха, від смерті, від загибелі. Ти один можеш спасти мене. І ти врятуй мене. Ми покликали до Господа.
Ми його вислали своїм своїм. Ми вірою розчинили цю істину, цю правду про Боже спасіння в своєму житті. І вона спрацювала. І вона принесла користь. Прийшла переміна твоє і моє життя. Зміна мислення, зміна образ життя. Прийшло народження згори в твоє і моє серце. Чому? Тому що ми прийняли, сказали, це для мене. Це за мене ти, Христос, помирав. Це я був той грішна людина, яка потребувала спасіння. І я приймаю тебе. Я приймаю тебе. І це Євангелія, ця добра новина, вона змінила твоє і моє життя. Але сьогодні ми знову є в Домі Божому. Для того, щоб один одному нагадувати про Божу Євангелію, про Божі обітниці, які він має для кожного з нас. Що він не просто пастир, але ти можеш сказати, Господь є пастир мій. Він не просто Господь Ізраїля, а можеш сказати, Господь є мій Господь. Він не просто Бог, який може все оздоровляти і зціляти, а й казати, Господь, ти є мій ісцілитель. Господь, ти є моя охорона. Ми знаємо той 90-й псалом, який каже 91-й, що казав він до Господа, ти твердиня моя, ти охорона моя, ти мій щит. Тому я захищу його і збережу його. Чому? Тому що ти повірив, ти казав, що Господь, це є мій щит. Господь, це моя надія, це моя твердиня. Давид не просто проаналізував історію ізраїльського народу, як Бог піклувався про нього, казав, о, справді я пізнаю, що Бог дуже добрий, він пастир для ізраїльського народу, тому що він так піклувався про нього. Давид казав, Господь, він пастир мій, він мене провадить на значні пасовиська, він веде мене до таких вод, він мене, не просто загальному Ізраїля, він мене особисто провадить. І як багато істин ми знаємо в Божому Слові, але чи проголошуємо їх в своє життя, в життя наших сімей, наших родин. Господь, це є мій здоровитель. Він взяв мої хвороби, в ранах його я є оздоровлений. Не просто хтось, не просто це істина, яка є записана в Євангелії, але ця істина, яка може ожити в твоєму серці, в твоєму житті, принести плід, користь. Коли ми її розтворимо вірою. Це вже все Бог звершив на Голгофському хресті. Він вже нам дарував прощення, зцілення. Він вже забрав нам тільки наші хвороби, наші гріхи, а він забрав вже наші хвороби. Він забрав всі наші труднощі і переживання. Він забрав. Він каже, що він хоче нас вести в свій покій, коли ми покладемось на нього. Коли ми скажемо, що ти є моя опора. Ти той, який забезпечиш мене всім необхідним. Не може моя робота, не мої здібності, не мої таланти, не ця країна, ця економіка мене забезпечує. Господи, ти той, який забезпечиш мене в моєму житті. Ти той, який даєш мені сили і здоров'я. Це ти. Не мій імунітет, тому я такий гарний і здоровий. Але це ти, в твоїх ранах. Я маю здоровлення і зцілення. Господи, це твоя обітниця, що я і мій дім будемо спасеними. І я проголошую твою істину в моє життя, в сім'ю, в життя моїх дітей, моєї сім'ї, моєї родини. Господи, я і мій дім будемо служити тобі. Мої діти належать для тебе. Я знаю цю істину. І не просто знаю, але хочу проголосити її своїми устами в своє життя, в життя своєї сім'ї, в життя своєї родини, можливо, в життя своєї країни проголосити. І тоді це слово, Божа обітниця, Божа правда, Божа істина, вона злучається з нашою вірою, і вона стається дійсним в нашому житті. І вона просить плід і користь для нас самих і для Божої слави. Як важливо нам в нашому житті навчитися не просто знати прекрасне Писання, не просто знати Боже прекрасні обітниці, але вірою розтворяти в своєму серці. І тоді буде видна Божа слава в нашому житті. Буде видна і Божа і велич, Божі чудеса і ознаки. Ми зможемо побачити їх в нашому житті, коли ми будемо зможемо вірою злучитися цими Божими обітницями, і вони принесуть плід, користь, вони принесуть пожиток нам, в нашому житті, нашим сім'ям,
нашим родиням, тому що воно, Слово Боже, злучається з вірою. Так працюють Божі принципи, так працює Боже Слово, коли ми довіряємо Йому, коли ми Його проголошуємо своїми устами. І це важливо не просто знати, але говорити це в життя наших сімей, наших родин. І хоч багато людей бачили тих чудес. Знаєте, ми сьогодні, можливо, багато хочемо бачити чудеса. І якби ми запитали одного з ізраїльтян, він би, можливо, їх запитав, розказав мені, я був в тій пустині, я їв туманно, я бачив чудеса, можливо, я, можливо, бачив, як та скала давала воду, я інші чудеса бачив. Але в обітовану землю так і не війшов. Знаєте, можна бачити, як Бог когось здоровляє, як Бог когось ісцеляє, бути на прекрасне служіння і казати, о, я бачив, як Бог когось здоровився і зцілив, я бачив, як Бог когось, можливо, забезпечував фінанси, як Бог чудеса являв в тому чи іншому житті. Але яка користь того, що ти не бачиш цього в своєму житті? Бог це робить, Бог сильний, Бог може це робити в житті кожного з нас. Не просто, щоб ми бачили в когось житті, як Бог це проявляє. Бог хоче в твоєму житті проявлятися, щоб через нас, через наші уста, через наше серце, в нашому уста Йому хвалу віддавали через те, що ми бачимо Його славу в нашому житті. Хай нам Господь всім цьому допоможе, щоб ми практикувались, щоб ми Боже Слово, Божу Євангелію, Божу обітність, яку ми читаємо в цьому ці Євангелії, щоб ми їх приміняли до себе. Як їх приміняти до себе? Знаєте, дуже важливо правильно їх приміняти до себе, або правильно бачити ці обітниці для себе. Багато чого в житті залежить від того, що як ми бачимо ту чи іншу ситуацію, як ми бачимо Господа, як ми бачимо самих себе, через яку призму ми дивимося, через що ми бачимо самих себе. Знаєте, через це, як ми бачимо самих себе, наша поведінка якраз тому виявляється, проявляється. Приходить Бог до Адама, в нього була одна поведінка, зовсім одна ставлення до Бога. Приходить час, і він ховається. Він отримує якусь нову інформацію про себе. І його змінилася поведінка, його змінилася ситуація. І знаєте, підходить Бог до нього і каже, питання йому таке задає. Адам, де ти є? Каже, я сховався, бо я нагий. А Бог йому каже таке запитання, а хто тобі сказав, що ти нагий? Хто тобі сказав, що ти нагий? Бог ж не казав Адамові, подивися, ти нагий. Хто ж тобі сказав? Хтось сказав Адамові, не Бог, що він нагий. Він вчора був такий самий і приходив перед Бога. Він був в спільності з Богом, він такий самий був. І вдруг ситуація змінилася. Хтось прийшов, сказав йому, що ти нагий, і ти вже не можеш бути в присутності Бога. І він сховався, не Бог тікав від нього, а він сховався, тому що його бачення, його погляд, йому хтось дав якусь інформацію про нього самого, і його поведінка змінилася. Він той самий був, той самий залишився. Але вдруг інформація, ти не такий, як був. Ти вже нагий сьогодні. Ти вже сьогодні не можеш бути з Богом. І він бере і ховається. Не Бог сховався від нього, а він ховається. І знаєте, так само в нашому житті, коли ми читаємо цю Боже Слово, книгу, можна багато чого прочитати і казати, багато людей кажуть, ми грішники. Хтось каже, ми святі, хтось каже, ну ми оправдані грішники. Хто ми є? І знаєте, згідно того, ми приміняємо ці Божі обітниці в своєму житті. Але Бог називає нас праведними. І коли я кажу, праведний я, і коли я читаю, що праведний не буде боятися злого, кажу, Господи, ти мене називаєш праведним. І ця обітниця і для мене. Значить, це ти про мене говориш. Це я той чоловік, якому не міняється беззаконня. Це я та праведна людина, який обіналася ці обітниці. Це для мене ти, Господи, сказав. О, це для мене ти мені сказав. А коли ми бачимо, що грішника Бог не чує,
І каже, о, я грішник, мене Бог не чує. О, це я той грішний людина. І Бог мене не може, як мене Бог почує. А ще й за моїх дітей, як мене буде чути. Я ж грішник, аж написано, неправедних він не чує. А я ж неправедний. А хто тобі сказав? Кого ми слухаємо? І відносно того, наша поведінка, наше прийняття Євангелії міняється. Ми обітниці Божі, які є для нас, ми її відкидаємо. Тому що ми кажемо, ми недостойні їх. От хтось інший, може, оправедний є, він їх достоїн. Ось хтось святий, це дарування для нього були. А от не для мене, бо я не такий. А коли ми згадаємо Слово Боже, і можемо бачити себе, і тоді можемо приміняти цій Божій обітниці своє життя. Господи, я є та людина, який належить цій обітниці. Це я та людина, де написано, що я і дім мій буде служити Господу. Це я та людина. Це для мене написано. І це станеться в моєму житті, тому що це є обітниця для мене, для моєї сім'ї, для моєї родини. І коли читаю, що обітниця праведний буде там і там, буде цвіти, як пальма. Господи, це для мене, тому що я праведний. Я в домі Твоєму хочу перебувати. Це те, що для Тебе. Праведний у всьому успіє. Це, Господи, Твоя обітниця для мене, для мого життя. І коли ми називаємо, ми хочемо, ми стремимося там бути, тому що ми є такими. Ми хочемо себе бачити. Ми знаємо, скажімо, ту єврейську мудрість, як євреї говорять до своїх дітей. Ти ж майбутній лікар, тобі не годиться так поводитись. Ти ж майбутній професор, тобі не личить так. Не так, і можливо, як інколи, скажімо, в нашій культурі зверталися до наших дітей. Телепню, чи якесь інше там, немудрий. Скільки разів тобі повторяти, дурню. І ми так називаємо своїх дітей, і вони так себе бачать. І потім ти сам приміняєш до себе, те, що з мене може вийти, я ж дурень, я не спосібний, я не здібний. І це спрацьовує з нашими дорослими, ми в церкві. Як ми себе бачимо? Диявол приходить, і тут називає інших людей, і Бог приходить. І кого ти себе бачиш? Як я себе бачу, що ми можемо брати яку істину своє життя з цієї Євангелії? Чи казати, Господи, я праведний, я святий, я обмитий, я народжений згори. Звичайно, є ще в чому мінятися в моєму характері, є ще мінятися в моєму житті. Але тоді, коли ти прийняв Господа, ти є нове, нове творіння, ти є народжений згори. Так, життя наше змінюється, характер наш міняється, звички, можливо, цінності, ми в нашому житті міняємося. Але той день, коли ти і я прийняв Господа, ми поміняли свій статус, ти став дитям Божим. Ти був колись далеко в цьому світі, а коли ти прийняв, ти став Його дитям, ми стали обмиті, оправдані. Тих, кого обмийшов, тих оправдав, тих обмив, тих освятив, тих назвав церквою своєю, Господи, це я той. Отак нас Бог називає. Хоча ми ще не є такими, хоча він ще не є лікаром, не є професором, але Бог, батько вже й називає, тобі так не годиться, ти ж святий, ти ж праведний, ти ж народжений згори. І згідно того ми тянемось, ми приміняємо Слово Боже, Божі обітниці в наше життя. Як важливо нам навчитися чути голос Божий, правильно бачити самих себе. І тоді ми зможемо бачити і чути Євангелію, добру новину, і приміняти її в своє життя. І вона принесе рясний плід в нашому житті для нашого Господа. Ми будемо бачити плід в наших сім'ях, в наших родинах, коли ми навчимося розтворяти або приймати вірою, приймати, не згідно діл наших приймати, але вірою приймати, розтворяти в своєму серці. І це буде діяти і принести користь в наше життя. Це Боже Євангелія. Ми не просто зможемо почути 200-300 проповідей, але ми зможемо змінюватися тоді, коли ми будемо приміняти, не просто чути, не просто знати Божу правду, Божу істину, Божу обітниці знати на пам'ять, але тоді, коли ми зможемо приміняти в наше життя. Це казати, Господи, це я та людина. Це моя дитина, ця людина. Це моя сім'я, це моя країна. Де ти хочеш робити свої чудеса, я хочу зціляти, вздоровляти. Це ти. І для мене це слово залишив. Хай нашому Господу за все буде слава. Амінь. Він не змінився.
Він той самий. Тільки би ми навчилися приміняти Боже Слово і являти Божу славу в нашому житті. Амінь. Хвала тобі, Господь. Благословене ім'я Твоє, хай буде Боже наш. Ми дяку тобі складаємо, ми хвалу тобі віддаємо, Господи, за все те, що ти звершив для кожного з нас. Слава тобі, Господи. Ми дякуємо тобі, Господь, що можемо знаходити в такому прекрасному місці, де звучить Євангеліє Твоє, де звучить правда Твоя, істина Твоя. Ми дякуємо тобі, Господь. Ми дякуємо, що можливо, ми маємо можливість вникати в Слово Твоє, в Біблію, Господь, в Євангеліє, Господь, бачити чудеса Твої, бачити ознаки Твої, Господь. Ми дякуємо тобі, Господи. Але ми не хочемо бачити тільки в Євангелії, ми хочемо не тільки бачити тільки, можливо, в житті інших людей, Господь. Ми хочемо бачити славу Твою в нашому житті, в житті наших сім'ях, в наших родинах, Господи. Ми хочемо бачити славу Твою в нашому тілі, Господи. Ми хочемо бачити славу Твою, Господь, в наших зібраннях, Господи. Ми хочемо бачити славу Твою, Господь, в наших сім'ях і родинах. Слава Тобі, Господь. Ми знаємо, що Ти не змінився. Ти вчора, сьогодні той самий, Господи. Обітниці Твої вірні, Господь. Я знаю, Ти звершив як спасіння. Ти звершив як зцілення, Господь. Ти звершив всі свої обітниці в Христі Ісусі для ради нас. Ми дякуємо Тобі за це, Господь. І ми просимо Тебе, навчи нас, як нам розтворяти Слово Твоє вірою, Господь, в нашому житті. Як нам бачити самих себе в Слові Твоєму, Господи, щоб ми могли приміняти Слово Твоє і обітниці Твої в наше життя. Ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти є наш Спаситель. Я дякую Тобі, що Ти є мій Відкупитель. Я дякую Тобі, що Ти є мій пастир. Я дякую Тобі, що Ти є моя твердиня, Господь. Хоч навколо закидаються інші люди, а я стоятиму, Господь, тому що Ти моя опора, Ти моя надія, Господи. Я дякую Тобі, Господь, за це. Я дякую Тобі, Господь, що Ти є мій цілитель, Господи. І не просто мої очі будуть бачити, якось Ти вздоровляєш. Але це зцілення я пережив у своєму житті, в своєму, Господь, стілі. Я дякую Тобі, Господь, тому що Ти є мій цілитель. Я дякую Тобі, Господь, що Ти, Господь, той, який забезпечуєш мене всім необхідним в моєму житті. Я дякую Тобі, Господь, що Ти твердиня моя і опора моє. І цю славу я хочу бачити Твоє у моєму житті. Славу Твого забезпечення, Господь. Славу Твоєї підтримки, Господь. Славу Твого захисту і охорони Твоєї. Я буду бачити, Господь, в своєму житті. Хвала Тобі, Господь. Ми дякуємо Тобі за цю прекрасну нагоду і можливість бути в домі Твоєму, чути Євангеліє, Господь. Навчити нас приміняти її в нашому житті. Хай вся слава і честь буде тільки для Тебе, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.